Хотів з вами обговорити ті удари безпілотників, які зараз відбуваються від України по російських оборонно-промислових об'єктах. Ну, знову ж таки, ми не стверджуємо, ми не знаємо, у нас немає ніяких таких анонсів про те, що це Україна обстрілює. Ми знаємо, лише дізнаємося там повсякчас з російських телеграм-ресурсів про те, що то там прилетіло, то там щось сталося, то там щось сталося. То от сьогодні вночі, кажуть, 4 безпілотники збили, які один летів в напрямку Тамбовської, якщо не помиляюся, області, а інший в напрямку Московської Коломни, де є також оборонні підприємства. Що цікаво, на вихідних в Коломну, власне, де є конструкторське бюро, яке розробляє і створює ракети, прилетів безпілотник, і в Тамбов прилетіло в пороховий завод на території Російської Федерації. Ну, тобто, все-таки ми критикуємо, але наші дрони далекобійні є. І от коли ми там кажемо, що прилетіло сьогодні, там, наприклад, ну, в якийсь день летіло по території України, не знаю, там 4, 10, 15 шахедів, а в цей час, ну тоді, напевно, справедливо сказати, що от 4 дрони теж летіло по Росії. Даних у нас небагато, або там на вихідних летіло скількись там дронів, що вразили в пороховий завод і так далі. Даних небагато, але вони летять. Так, летять, бо знов я повторю ту саму сталу тезу. Чим далі, тим більше українське військо набуває бойових спроможностей. І звісно, що все це набувається завдяки ефективній діяльності українського оборонно-промислового комплексу та підприємств відповідального українського бізнесу. Бо є абсолютно очевидна теза на західне обладнання, устаткування, озброєння, яке ми отримуємо в рамках військово-технічної підтримки, ми не можемо використовувати по території безпосередньо Російської Федерації. А це значить, що лише українські ракети, українські дрони-камікадзе, українські ударні дрони можуть перетинати держкордон, прямувати між Росією та Україною, прямувати до визначених військових об'єктів чи об'єктів критичної інфраструктури. І коли очільник українська артилерія стверджує, що у разі масштабних атак з боку ворога на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури нашої країни відповідь буде симетрична, то він має рацію. І він розуміє, якими ресурсами володіє українські сили оборони, і вони напоготові. І тільки новий ворог повернеться до цієї насправді злочинної тактики, коли через масштабні ракетні атаки країна занурюється в блокаут, я думаю, що відповідь з боку українських сил оборони буде симетрична і такою, що залишить, ну, бодай частину російського військового виробництва без електрики, без тепла. Бо це справедливо. Ще одне тоді питання на сам кінець. Хотів би поговорити про відкриття авіабази для підготовки українських пілотів. Тобто це не те, щоб повністю авіабазу відкрили, але конкретно центр підготовки українських пілотів на F-16 в румунському Фетешті. Спочатку нам здалося, ми дуже сильно захотіли цього українське інформсуспільство, яке прагне перемог, так би мовити, що учора вже українські пілоти полетіли на F-16 в Румунії, куди попередньо були перенаправлені F-16 з Нідерландів. Сьогодні ж уже речник повітряних сил Юрій Ігнат спростував цю інформацію. Я не знаю, він це зробив з яких мотивів. Можливо, просто не хоче давати карти в руки нашого ворога, щоб він, в принципі, думав, там щось розвідував, дізнавався, що ж, скільки пілотів там навчається, тренується в Румунії або що, або це справді поки що не стартувала ще база як така. Але тим не менше, поряд із тим з'явилася заява в інтерв'ю Радіо Свобода, колишній очільник ЦРУ Давид Петреус сказав, що українські збройні сили можуть отримати F-16 вже взимку цього року, тому що пілоти дуже швидко проходять навчання. І так от у нас є глядачка Юлія Крайтер, вона пише, спросіть, від не 6 місяців наші льотчики будуть учитися на F-16, правда менше? Насправді я розумію, пані Юлію, бо всі ми маємо очікування. Ми маємо тим, щоб скоріше повернувся мир та спокій на територію нашої країни. Ми віримо в те, що винищувачі F-16 може стати такою собі вундервафе, яке докорінно змінить ситуацію на полі бою, і ми переможемо в цьому два бої за ворожу армію чим швидше. Але війна справа раціональна, і ми маємо розуміти буквально про таке. Уявимо собі, ми маємо ключі від нової автівки, але не маємо знань, навичок, як тією автівкою управляти. З одного боку, нам можуть показати інструктор, мовляв, отут кермо, отут три педалі, тисне на них відповідний алгоритм, та їжджай, розберешся.
Звісно, що можна доїхати, можливо, до першого паркану. А для того, щоб стати асом і впевненим користувачем водієм, потрібен курс навчання. Саме такий курс навчання мають пройти українські пілоти, які мають навички пілотування авіаційної техніки ще радянських зразків, і зараз вони перенавчаються за курсом пілотування винищувачів F-16. Бо насправді саме навички, досвід та відточені, відшліфовані до автоматизму вміння є визначальним чинником. Бо протистояти нашим винищувачам F-16 будуть ворожі літаки, в тому числі сучасного класу, які досить потужні, мають серйозні тактико-технічні характеристики. І тут, звісно, що знання, отримані відповідні навички, і мають вагоме значення. Якщо наші американські партнери кажуть, що термін підготовки наших пілотів може продовжитись від 5 до 9 місяців, то вони мають рацію. Що стосується коли ж? Коли ж то станеться, коли ж ми отримаємо першу партію винищувачів F-16? Пан Кулеба, міністр закордонних справ, ще, здається, місяця за 2 тому назад, називав дату – кінець першого кварталу наступного року. Насправді, коли ми чули такі твердження від наших американських партнерів, то так само ми виходили. Курс підготовки 5 місяців, тобто це кінець березня наступного року. Курс підготовки 9 місяців, то відповідно середина літа наступного року. Я розумію вас, розумію всіх наших співгромадян, хочеться чим швидше перемогти. Але війна – справа раціональна. Ретельна всебічна підготовка, ретельне всебічне забезпечення. Саме ці фактори дають нам змогу системно та методично перетворювати на попіл ворожі військові ресурси, знищувати ворожих солдат. Бо навчений поспіхом так само забезпечені наші бойовики, це дуже легка ціль для противника. Лише досвід, лише наявність відповідних навичок, наявність відповідного устаткування. Даруйте, просто тут у нас затримочка по часу. Да. В своїй статті Валерій Федорович писав про те, що от кадри мають бути підготовлені. Це виклик, який він бачить перед собою на наступний рік, в тому числі. Це стосується всіх, і піхотинців, і льотчиків, зрештою. Так, і уж хто-хто, а наш головнокомандувач має рацію, бо він в темі, він предметно знає ситуацію на полі бою, і його викладки є абсолютно раціональними. Варто на найближчу перспективу дещо заховати і наші очікування, певною мірою перегріти, і наші емоції, бо війна – справа раціональна, і лише від раціонального, системного та методичного підходу залежить наше безпечне майбутнє. Іншого шляху, на жаль, немає.